тут сборище ракетчиков. Берут заказы. Немецкие нам... ракетные войска. Ракетные войска. Говорят, да, что у нас нету ракетных войск. Есть. Да, они есть возле Макдональдса формируются. Да, да, защищают нас. Итак. Шановні друзі, нагадуємо, що 31 січня 2022 року відбудеться традиційна зустріч випускників. Ми не можемо зараз вам сказати, який саме буде формат зустрічі, ви розумієте, в яких умовах ми живемо. Але ми нагадуємо, що ми завжди раді всім випускникам, для яких 31 січня є святом. І нагадуємо, що перші ювілеї відмічають випуски такі. Випуск 2017 року. Ось, нагадуємо, подивіться, хто це медалісти цього року і хто вчився в цей рік, пригадайте своїх однокласників. Переходимо далі. Наступний ювілейний рік – це 2012 рік. Ось він представлений у нас, 2012 рік. Цей рік відмічає 10-річний ювілей з випуску. Наступний ювілейний випуск – це випуск 2007 року. Бачите, він також представлений великою кількістю медалістів. Так, наступний ювілейний випуск 2002 рік. Ці вже відмічають 15 років закінчення школи. 20 років. Так, 25 років відзначає ось цей випуск. Випуск 1997 року. 30 років відмічає ось цей випуск. 1992 рік. 1987, да? Ці відзначають 35. 40 років. Ось цей випуск. 45 років. 1977. 50 років. 1967-55. Щось я не бачу 62-го. Можливо, там чогось немає його. Ну і далі ось 57-й, 52-й. 57-й і 57-й є, так. І 52-й. Просто юбілей. 70 років. 70 лет, когда закончили школу.